Вигорілий вщент будинок у приватному секторі. Чорні від гару стіни та зруйнований дах. І найжахливіше – будинок повністю у диму. Згодом всередині рятувальники знайдуть тіло загиблого від пожежі чоловіка. Лише за останній рік сталося майже 1000 пожеж через некоректне використання електричних обігрівачів, що перенавантажили мережу. Тож щороку перед початком холодів рятувальники проводять профілактичні роботи з населенням. Ні в коєму разі не сушити ніякі білизну на електронагрівальних приборах, використовувати тільки сертифіковані прибори, не залишати ці прибори без нагляду. На ніч теж рекомендується вимикати. Саме звичка залишати обігрівачі на ніч і стає загрозою для життя містян. Людина на пожежі, вона не від самого вогню гине, а через те, що вона отруюється, отримує отруєння продуктами горіння, втрачає свідомість. Тобто, якщо ви спите, ви можете навіть не почути дим і не прокинутися. Тож разом з рятувальниками перевіримо, чи знають дніпряни, як користуватися обігрівачами. Обираємо звичайну трикімнатну квартиру у спальному районі. Використовую кожен вечір, коли приходжу додому з роботи, тому що холодно, квартира, звісно, цілий день вдома нікого немає, в квартирі холодно, вона за день остиває. Обігрітися як-то треба, і виходить, що обігріватель – це єдине, по суті, що спасає. Обігрівачем дівчина користується мінімум 3 години на день. Втім, рятувальники застерігають – використовувати безперервно такі прилади не варто. Вони можуть перегрітися та стати причиною пожежі. Та й розташовувати їх потрібно правильно. Його потрібно ставити так, щоб він не був близько біля якихось горючих матеріалів, наприклад, того ж дивана або це в нас гардина. Мої рекомендації – це десь на метр від цих предметів. Слідкуємо і за подовжувачами. Їх не варто перенавантажувати великою кількістю підключених приладів, бо це також загроза пожежі. Рятувальники кажуть, вказати на несправність може оплавлений корпус чи поява на ньому чорних плям. В першу чергу будуть з'являтися вони саме біля місць, де в нас вставляється розетка від обігрівача. У магазинах побутової техніки можна обрати обігрівачі різного типу – від недешевих настінних до найпоширеніших – напольних. Тут використовується керамічна панель для нагріву. Тут просто звичайна спіраль, яка нагрівається, стоїть вентилятор, він видуває гарячий воздух. Тут стоїть керамічна панель, скажімо так, при небольших розмірах. Він потребляє абсолютно стільки ж, як і звичайні тепловентилятори. Експерти радять якраз радіаторні обігрівачі. Вони і територію охоплюють більшу, і в рази безпечніші. Если срабатывать перегрев, либо скачок напряжения, либо, не дай бог, его, там ребенок, животное уронили, то есть система отключится, она не вызовет каких-либо последствий. Нагадаємо, опалення у квартирах з'явиться тільки на середньодобова температура триматиметься на рівні 8 градусів протягом 3 днів. За прогнозами синоптиків, це буде вже наступного тижня. Артем Росінський, Роман Харченко. Новини 11 каналу.